Зірки, космічні вибухи, гігантські чорні діри та космічне сміття – ось неповний перелік того, що досліджують науковці Кримської астрофізичної обсерваторії. Там розташоване унікальне обладнання – 26 телескопів, 9 з яких унікальні за світовими мірками. Кримська астрофізична обсерватория – дуже багатий парк телескопів, который позволяет изучать нам самый широкий спектр самых разных объектов. То есть мы практически занимаемся от самых ярких и близких нам объектов, таких как Солнце, до самых-самых слабых и самых далеких, самых неизученных объектов, такие как квазары, активные ядра галактик, находящиеся на краю Вселенной. Не так давно Кабмін своїм розпорядженням позбавив обсерваторію статусу юридичної особи та перетворив її на структурний підрозділ Київського національного університету імені Шевченка. Кримські астрономи підозрюють, хтось зазіхає на землі, які належать обсерваторії. А це понад 100 гектарів на гірському плато Бахчисарайського району та близько 5 гектарів на південному узбережжі Криму. Потеря цієї унікальної організації нанесе непоправимий ущерб для науки, оскільки яких-либо серйозних, яких-либо научно обоснованих причин ми не знайшли. Ми вважаємо, що за цією реорганізацією стоїть рішення нас, юридичного лиця, і, відповідно, захват землі, прежде всего, на южному берегу Криму. В ближайшее время сотрудники должны получить извещение об увольнении. Когда будет сформировано штатное расписание, мы будем знать, все сотрудники или не все будут приняты на работу. Натомість представники Київського університету та профільного міністерства запевняють, провідних науковців обсерваторії не звільнятимуть, цілісність земель не порушуватимуть. Єдине, чого прагнуть – навчити працівників обсерваторії заробляти. Бюджет обсерваторії Кримської в минулому році складав 15 мільйонів гривень, а університет отримав з загального фонду 68 мільйонів фондів і спеціального фонду зароблявши близько 20 мільйонів гривень. Тому ми в першу чергу плануємо залучати Кримську астрофізичну обсерваторію до своїх програм і проєктів. Допомогти підняти науково-технічний потенціал, кадровий потенціал обсерваторії, знайти партнера, який допоможе розвивати, скажімо, покращити матеріально-технічну базу. І цим партнером визначено Київський національний університет імені Шевченка. Уряд не закривав, не ліквідував Кримську астрофізичну обсерваторію. Проте у щирість намірів чиновників кримські астрономи не вірять і планують позиватися до суду щодо визнання незаконним розпорядження уряду. Юлія Крючкова, Назар Кіндарчук, Крим, 5 канал.